Мешканці Самарського району Дніпропетровська потерпають від сусідства із Любимівським кар'єром. Рівень забрудненості повітря від вибухових робіт, на їхню думку, явно перевищує норму. Гранітний пил навіть осідає на стінах будинків. Роботи ведуть і вночі, шум працюючих механізмів не дає мешканцям заснути. Окрім того, вантажівки, які вивозять із підприємства готову продукцію, вщент розбили місцеві дороги. Тож активісти звернулися до очільників району із проханням розібрати із проблемою. Дирекція кар'єру піти на діалог згодилася. Про що домовилися обидві сторони конфлікту, знає Юлія Трофімова. Здається, що дерева на цьому відео вкриті снігом. Проте насправді це гранітний пил, що летить із Любимівського кар'єру. Наступне відео знято вночі. Шум двигунів чутно за декілька кілометрів від місця видобутку. Автор цих відео Ірина живе у Самарському районі більше 5 років. Зізнається, раніше на прикре сусідство із підприємством намагалася не звертати уваги. Проте з народженням дитини зрозуміла, треба щось змінювати. Ми зібрали квартальні збори і обговорив. Я обсудив проблемы, которые существуют, по нашему мнению, на карьере, сделали коллективное обращение. Мы были на встрече с руководителем карьера, мы озвучили и вручили официальное обращение. Вимоги мешканців прості – знизити рівень шуму та забруднення. Керівник підприємства вислухав претензії та узяв свій рідний тайм-аут. Зупинив роботи на кар'єрі, щоб вирішити зазначені проблеми. Через місяць обіцяв звітувати, що вдалося. Максим Красношапка запевняє, діяльність його підприємства цілком законна. Весь пакет документів, який государство определяет для карьера, чтобы он функционировал в населенном пункте, у нас все есть. То есть мы работаем в рамках закона. За короткий час справа набула резонансу. Побачивши пост Ирины у соцмережі, пристрастями довкола кар'єру зацікавився и голова Дніпропетровської райдержадміністрації Артем Фісунов. Він влаштував робочу нараду, під час якої з керівництвом підприємства зустрілися представники різних інстанцій. Если дальше не будут достигнуты какие-либо понимания, то я, милости просим, я жду опять здесь представителей общественности для дальнейшего реагирования. Но пока на данный момент, по моему глубокому убеждению, мы достучались к руководству карьера, и руководство карьера пообещало устранить те возможные, повторюсь, нарушения, которые их беспокоят. 9 канал слідкуватиме за ходом подій. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.